Привіт, друзі! Це знову я і моя маленька промова перед відео про українок за кордоном. Сьогодні випуск про Велику Британію. Дістатися туди і трохи облаштуватися – це вже нелегко. Тому мені зрозуміло, що люди, які через це пройшли, розраховують залишитись в країні на певний термін. Так, зараз багато українок повертаються в Україну. Про них ми, до речі, знімемо окремий випуск. Але є й ті, хто все ще боїться. Це як з бомбосховищем. Хтось біжить туди на кожну сирену, а хтось давно звик і не реагує. Що я хочу сказати вам? Ми всі різні, по-різному сприймаємо біль, небезпеку, страх. Давайте підтримувати своїх і не забувати, що винити треба тільки Росію. Ну а тепер до відео. Шотландія привчає до багатьох зручностей. Біля кожного маленького городка, містечка завжди є зовсім поруч великі супермаркети. Це басейн та розваги для дітей, позашкільні заклади тут проходять. Саме на цьому містечку зустрічаються люди на багатьох святах. Отут трохи подалі, зовсім поруч, поліклініка місцева. Тут буквально 3-5 хвилин пішки, та буде головна вулиця. Мене звати Марія. Я приїхала до Шотландії зовсім не так давно. Я приїхала із Бердянська зі своєю донькою. Їй 10 років, її звуть Василиса. Меня зовут Юля. Я уехала 11 марта. Решение приняла переехать из Днепра в ту ночь, когда захватили нашу атомную станцию в Энергодаре, и я не могла спать. В эту ночь мы собрали чемоданы и кинули в конце того, как закончился комендантский час, мы кинули сумки и в то же утро уехали. В конце марта правительство Великобритании запустило схему спонсорства для украинцев. И в частности Шотландия, они были самые быстрые, самые щедрые на визы для украинцев. Вот моя подруга, которая живет в Шотландии, ее зовут Джоанна, она начала мне писать имейлы, она мне начала стучаться в Facebook, звонить мне: Юля, что у вас происходит, мы все за вас молимся, я тебя очень прошу, уезжай, переезжай ко мне. Она говорила: ну ты понимаешь, в большей безопасности, чем в Великобритании, ты не будешь нигде. У Британії в мене, мені там англійська мова, це видно. А в країні немає англійської мови. І в Британії я ходжу в школу, а у Україні я ходила у садочок. Мене звати Наталія, це Поліна. Ми з Києва. 7 років назад мені пощастило жити в Лондоні протягом 3 місяців, і саме в цій сім'ї, і саме в цьому будинку. Я була тут разом зі своїм чоловіком. Він виграв стипендію на проходження юридичного стажування. І ми жили тут протягом 3 місяців, і, мабуть, головна різниця в тому, що тоді ми були разом, і тоді ми знали, що через 3 місяці ми повернемося додому. Ця сім'я, як тільки почалася війна, вони одразу запропонували стати нашими спонсорами і допомогти з будь-якими нюансами, допомогти з проживанням. Ми були шоковані тим, що відбулося. І варварство російських загарбників було справді жахливим. Ми дуже переймалися за кожного в Україні, хто постраждав від цього. Ми не очікували. Ми знали з новин про те, що біля кордонів вишукувалася російська армія, але ми дійсно не вірили, що Росія таки вторгнеться в Україну. Ми відчували, що ми хочемо щось зробити, якось допомогти. Так, і оскільки ми знали родину Наталі та Жені,
Звісно, ми тоді ще не бачили Поліну, і ми вирішили, що ми хочемо допомогти їм. І так ми зможемо допомогти хоч комусь. Ми місяць знаходилися в окупації. Я живу на 13-му поверсі в центрі міста у Бердянську. Та декілька взривів зранку розбудили нас та перевернули наше життя, можна так сказати. На другий день після початку війни моя дитина заболіла вітряною оспою, та ми не змогли виїхати з міста. Ми доволі довго, ще місяць знаходились у місті, зустрічали маріупольців, які потребували допомоги, носили їм їжу, носили їм одяг з дому. В цей час, з 27-го в наше місце зайшов ворог, зайшов дуже потужно, повбивав багато людей, які знаходились в передмісті. Та доволі так плотно заселився у нашому порту. Порт знаходиться буквально під моїми вікнами. Та 24 вже березня під моїми вікнами стався потужний вибух. ЗСУ підірвало корабель та склад боєприпасів. В цей час я спустилася донизу винести мусор, викинути. Та сталося 2 потужних вибухи. Не можу вам передати емоції, які я відчула у цю мить, тому що зверху на 13-му поверхі знаходилися мої самі близькі мені люди, це мій чоловік та дитина. Я тут же на першому поверсі кинула це сміття та побігла наверх, на свій останній поверх. В мене було таке відчуття, що снаряд попав саме в мій дім. Настільки затряслись стіни мого дому. Коли я прибігла на свій поверх, я побачила, що з ними все гаразд. Але ж снаряди, які взривалися у порту, як фейерверки, підлітали уверх та потужними взривами взривалися біля моїх вікон. Це було дуже страшно та несподівано. У цей час ми вирішили виїхати з місця саме у цей день. Ми не змогли цього зробити, тому що наше місто знаходилося в окупації, та ворог вирішував, коли ми можемо виїхати, коли ми саме можемо це зробити, коли ми можемо піти до тої вулиці чи до тої вулиці. Тому саме 24 березня нас в наше місце не пустили евакуаційний транспорт. Тому ми лишилися у місті і виїхали лише 25-го. Дорога до Запоріжжя була дуже важка. Це було 2 суток, 2 доби, 20 блокпостів, 3000 чоловік в автобусах, діти, дорослі, чоловіки, старіки, інваліди. Навіть машини швидкої перевозили дітей, які травмувалися внаслідок наступу ворога. Ми ночували в полі. Це було таке відчуття, що це ніколи не може закінчитися, насправді. На наступний день, лише увечері нас пропустили до Запоріжжя. Це було неймовірне відчуття, коли ти бачиш саме своїх людей, саме своїх захисників. Коли ти бачиш свої прапори. Це таке відчуття, яке запам'ятається назавжди. І
Це щастя насамперед. Це щастя сквозь сльози. Чоловік нас відправив далі, а сам залишився в Україні. Мене звати Ліда, я українка у Великобританії. Приїхала до Великобританії 22 квітня з моєю мамою та дитиною. Сюди я переїхала, оскільки мені запропонували тут роботу у місті Мілтон Кінс. І я проходила інтерв'ю, ще сидячи в підвалі у Києві. Ми були у Києві, коли почалася війна. Ми жили у приватному будинку. Я, мій чоловік, наша донька, моя мама. І, в принципі, ми 40 днів ми були у Києві. Але в якийсь момент я зрозуміла, що війна дуже сильно впливає на мою доньку. І я дуже хвилювалася за її психологічний стан. Я почала про це думати і почала шукати можливість виїхати, але для мене стратегічною була ціль, щоб я виїхала і в мене була робота. Тому я почала відсилати резюме у різні компанії за кордоном. Мене запросили на відеоінтерв'ю, зі мною поговорили, і буквально через годину після нашої розмови мені прислали контракт на роботу. Чому? Тому що у мене є специфічний досвід, зв'язаний зі спортивним менеджментом та з продажним менеджментом. І це саме те, що шукали мої роботодавці. І вони не могли знайти людину з подібним досвідом у тому містечку, де знаходиться їх компанія. Вони ж потім, в принципі, допомогли мені знайти спонсорів. І, в принципі, це відбулося 18 березня, тобто у перший день роботи схеми Homes for Ukraine. Ось цей перший день у мене було інтерв'ю, і 20 березня ми подали документи на цю візу. Мене звати Марго, мені 27 років. Я живу в Києві, зараз живу в Лондоні. Я засновниця та CEO стартапу Legal Notes. Ми будуємо юридичну платформу, яка допомагає вирішувати юридичні питання в різних країнах світу. Я живу в Великій Британії з 14 років. Я приїхала сюди навчатись. Я навчалась спочатку в школі, потім в коледжі, після цього в університеті. Коли розпочалася війна, я була в Києві, і саме в той день, коли розпочалася війна, в мене був мій квиток до Лондону. В мене, коли все це розпочалось, для мене головною місією було зробити так, щоб моя мама і бабуся, мої найголовніші люди в житті, були в безпеці. І тому в мене був такий досвід sponsor program в Англії. Це був теж не такий простий шлях, тому що, перше, це треба знайти спонсора в Великобританії. І це, мабуть, дуже важко, якщо тут немає когось по місцю, хто може поїхати і поспілкуватися з цими людьми, подивитись взагалі, що це за сім'я, що вони дають в плані житла. Тому це був такий перший етап – це пошук цього спонсору. Потім це подача вже на саму візу, і там достатньо все просто. Наскільки я пам'ятаю, там є і англійською, і українською, тобто це можна це все заповнити. І дуже багато, не дуже багато, але там є навіть відео, які розповідають про те, як правильно цю заявку треба заповнити. Тут така система, що ти не можеш просто переїхати і все. Але ти можеш переїхати, якщо ти знайшов сім'ю, яка готова тебе прихистити, яка готова тобі дати кімнату чи там декілька кімнат для того, щоб там жити. Це безплатно, безкоштовно. І я вважаю, що це дуже-дуже така крута система. І, мабуть, про відношення до українців краще скаже те, що дуже багато сімей в Англії готові прихистити українців, готові просто відкрити свої двері і дати можливість людям там пожити. Мене звати Кетрін, я живу у місті Льюіс. Я дивилась новини про те, що Росія напала на Україну, і не могла в це повірити. Серед усіх новин більшість була саме про Україну.
вторгнення Росії в Україну. І також було багато відео про українські родини. Особливо мені запам'яталась одна історія. Не знаю, може ви пам'ятаєте? Це була маленька дівчинка. Вона була прекрасна, їй було 7 років. Її вбили російські бомби у Києві. У мене є донька, їй 6 років. Я намагалась пояснити їй, коли ми збирались у ліжку, що деякі діти не можуть лягти в свої ліжечка, бо їхні будинки зруйновані, і вони мусять йти у прихистки. І я відчувала, що я хочу щось зробити. Але дуже важко було зрозуміти, що саме треба робити. І ось я дивилась новини, і там була інформація про різні ініціативи від нашого уряду для підтримки українців, що прибувають у нашу країну. І я запитала у своєї доньки, як тобі думка пожити з родиною, яка приїхала з іншої країни, бо там вони поки не можуть жити. Якщо ця родина приїде і поживе з нами. І вона так звичайно, спокійно сказала, окей, мамо, так, це буде добре. Я знаю, що багато людей познайомились через благодійну платформу «Європа допомагає Україні». І я зустріла маму з донькою, які мусили виїхати з півдня України і вирішили приїхати у Велику Британію. Тож ми вирішили стати їхніми спонсорами, запросили їх жити з нами. Британці до українців дуже підтримують. У них дуже розвинене почуття емпатії. Часом, коли починаєш розказувати, що відбувається у нас, мені здається, що у деяких просто на очах з'являються сльози. Мені здається, що вони до України ставляться як Борис Джонсон. З великою любов'ю і коханням до кожного українця. Мені не потраплялися люди, які казали, о, приїхали тут біженці, на все готове, зараз ми їх тут годувати будемо. Таких не було. Тобто всі, хто мені потраплявся, всі підтримують, всі кажуть, що we are very sorry about this situation in Ukraine. І ми дуже хочемо допомогти. Скажіть, чим допомогти? Британці дуже ввічливі люди. І українцям потрібно звикати до того, що британці занадто ввічливі і вони не такі прямолінійні, як ми. Можу розповісти такий приклад з роботи. Мені пише мій бос, якщо в тебе буде хвилька, десь, якщо ти там будеш не дуже зайнята і в тебе ти будеш дуже добре себе почувати, тобто цілий абзац такий, може ти могла б там краєм ока просто продивитися отакий-то документ. І я розумію, що британці таким чином вони натякають, що тобі зараз повинно сідати і вже читати цей документ. Але я не впевнена, що більшість українців взагалі зрозуміють, що мається на увазі, що треба це зробити ось прямо зараз. В принципі, британці, вони нереально добрі люди, більшість з них, і вони дійсно хочуть допомогти. Але треба розуміти, що не можна зловживати цією допомогою. Фактично, спонсор – це та особа, яка надає вам житло. Вона відкрила для вас свої двері, ви зайшли, але вони отримують від держави 350 фунтів на місяць за кожну сім'ю, яка приїхала, тобто не за кожну особу, а за кожну сім'ю, яка приїхала. Але ці 350 фунтів – це як вдячність від держави за те, що вони зголосилися це зробити. Ця сума не повинна покривати будь-які їх витрати. Тобто, якщо вас попросять заплатити комунальні, це абсолютно легально, ви повинні купляти продукти за свій кошт, ви повинні купувати квитки на транспорт за свій кошт. Тобто, українці повинні розуміти, що якщо вони приїхали сюди взагалі без збережень фінансових, це може бути для них проблемою. Перш за все, треба розуміти, що вони відкрили двері своїх будинків для українців. Я навіть не думаю, чи зголосилася би я відкрити двері свого будинку. А вони відкрили двері і роблять це просто за покликом душі. Абсолютно більшість британців. Дуже багато британців ставляться до поняття спонсорства, надання прихистку українцям у своїх будинках дуже відповідально.
Наприклад, мої друзі перепланували будинок, організували додаткову кухню окрему від основної кухні. Вони зробили перший поверх відокремленим для родини, тобто вони реорганізували свій життєвий простір задля родини, яка нині живе з ними. Люди докладають дійсно великих зусиль. І я дуже сподіваюся, що це триватиме і далі. Що роботодавці та потенційні орендодавці також будуть бачити переваги того, щоб приймати в нашій країні переселенців з їхніми знаннями та вміннями. У них даже есть два типа приглашений. Это спонсорская схема, это такая схема, которую использую я. Я ехала уже к знакомым мне людям. Джоанна выслала мне приглашение. Спонсоров проверяют здесь, у них должна быть справка о несудимости, к ним домой приходят, смотрят, как у них с электричеством, смотрят, как они живут. Есть ли отдельная спальня для тех людей, которые они приглашают, есть ли даже отдельная ванная комната. То есть много параметров, которые проверяются в семьях, которые будут принимать украинцев. Я спросила у Джоанны, сложная ли была проверка. Она мне сказала, что им нужно было по пожарной безопасности там обновить систему. Буквально она это все сделала за 3-5 дней, и вот ей дали разрешение. Через несколько недель я из Эстонии уже прилетела непосредственно сюда, в Шотландию, где она меня встречала в аэропорту со своей семьей. И они меня окружили такой любовью и заботой. Я сама сирота, у меня мама умерла, когда мне еще не было 14 лет, и у меня никогда не было большой семьи. То здесь, конечно, в Шотландии у них вот эти традиции больших семей, они приглашают к себе в гости, они такие открытые, они очень радушные, они полные столы накрывают, они настоящие, они очень похожи на украинцев, вот как по мне, они очень похожи на украинцев. Много где путешествовала, но вот такого радушия и такого ощущения заботы и с тем же свободы я не видела еще нигде. У Шотландії дуже привітні люди, схожі на українців. Тут можна зустріти бабусю у супермаркеті. Вона привітно подивиться на твою тварину, поцьомає її, а потім запитає, звідкиля ти. Коли вона почує, що ти саме з України, вона може розридатись, вона, звичайно, обійме тебе та скаже дуже привітні речі і завжди запитає, чим вона може тобі допомогти. Коли я вже приїхала до Великобританії, я побачила цю величезну кількість різних телеграм-груп, каналів, де люди намагалися у когось щось знати. Я читаю і дивлюся, що щось цій людині неправильно відповідає, чи це так не відбувається тут. І я зрозуміла, що я можу застосувати свій такий аналітичний досвід вже з моєї роботи, де я працювала з величезними масивами даних. І в мене є вміння розповісти складні речі дуже простим язиком. І я сконцентрувалася на цьому, я заснувала блогу «Українка у Великобританії». Наразі я співпрацюю з благодійною організацією «Опора», яка теж була, в принципі, першою організацією, яка, в принципі, створила можливість поєднувати спонсорів та українців на початку існування цієї схеми. Для мене це також важливо, що я можу бути чимось корисна у цьому випадку, тому що я не можу воювати, я не можу піти на війну, але я можу допомогти чимось іншим. Что касается суперспонсорской схемы, девчонок, с которыми я познакомилась, это схема, когда правительство Шотландии приглашает украинок к себе, их детей, и селит их в отелях, и подбирает им семьи, спонсорские семьи, либо же социальное жилье. Что такое социальное жилье? Это жилье, за которое частично оплачивает государство,
И людям предлагают, вот, получается, переселиться потом в эти дома, квартиры, в зависимости от того, сколько детей в семье и сколько человек будет проживать конкретно в квартире. Потому что, насколько я знаю, каждому человеку положена одна спальня. Ми приїхали у Шотландію по суперспонсорству, це так тут називається, суперспонсорство з Королівства Шотландії. Ми дуже переживали за те, що хвилювалися за те, що нам знадобиться жити з кимось в одному приміщенні. Коли приїхали, нас зустріли, поселили в готелі, ми 3 тижні жили в готелі. Нас годували, нас обігрівали, нам дали усі умови для того, щоб ми могли заповнити документи, які потрібно. Через 3 тижні нам виділили за нашими мірками українськими дуже велику квартиру. Тут це two-bedroom, за нашими стандартами це звичайна 3-кімнатна квартира з 2 спальнями. У дуже мальовничому невеличкому містечку поблизу Глазго. Це такий пригород Глазго. На поїзді до центру Глазго можна доїхати за 9 хвилин лише. Це дає нам змогу у будь-який час подорожувати до Глазго, вирішувати там свої проблеми. Я вам хочу сказати, що так, як зустрічала Шотландія, я не хочу нікого образити, але не зустрічала жодна країна нас. Після того, як ми зупинились в готелі, з нами працювали канцели. Це такі місцеві органи, які приймають біженців, які з України зараз тут, до речі, в великій кількості прибувають. Нам все розповіли. Ми не мали ні в чому, скажімо так, недостатку, не увага, не інформація. Завжди був перекладач. Дуже співчутливі, ще раз повторюю, дуже усміхнені, з чудовим почуттям гумору. І все, що нам потрібно було надано я так згадую, на протязі 1 або 2 суток. Коли ми приїхали до житла нашого, ви знаєте, це неймовірно. В нас навіть ліжка були застелені, навіть ліжка. Коли ти відчиняєш холодильник, а там вже лежать продукти. Там вже є хліб, вже є масло, вже є якісь смаколики для дитини. У вітальні вже були якісь книжки, навіть отакі, які розкажуть про місцеву валюту, про те, як налаштувати безпеку у домі. В нас був запакований телевізор, коли ми приїхали. В нас були передплачені всі побутові услуги, в нас вже був роутер, в нас вже був інтернет, коли ми приїхали. В нас навіть якісь зубні щітки нам положили. Це таке, коли я зайшла в квартиру і побачила це все, я не змогла стримувати свої почуття та дуже плакала. Нам дуже пощастило. Ми живемо в будинку, це приватний будинок в центрі Лондона. Нам виділили останній поверх, на якому 2 кімнати і свій санвузол. Тому можна сказати, що ми відчуваємо у нас є власний простір. Кухня, звичайно, спільна, інші приміщення також, але навіть маючи свою окрему кімнату, для мене і для Поліни цього достатньо для того, щоб почуватися дуже комфортно. Більше 80 тисяч українців наразі приїхали до Великобританії. Більшість живе дійсно у спонсорів, як і я, але так як в мене є робочий контракт, я зараз намагаюся знайти окреме житло. Так як я з мамою і з дитиною, то, звичайно, ми не можемо зняти кімнату, наприклад, то це повинно бути дуже окреме приватне житло. Це буде великою проблемою для українців після закінчення схеми Homes for Ukraine, після цього мінімального періоду 6 місяців, на який підписалися британці, тому що не всі британці готові приймати у себе вдома людей до року. І, звичайно,
це буде проблемою про проживання українців після цієї схеми. Тому що ми, наприклад, робили з опорою опитування буквально декілька днів тому серед наших підписників, у кого які плани стосовно їх майбутнього життя у Великобританії. І шокувало те, що 40% українців взагалі не знають, що вони будуть робити далі. І, тобто, вони ще не говорили зі спонсорами, можливо, вони зможуть жити довше, так, там, якось, чи, можливо, вони зможуть оплачувати спонсорам якусь ту кімнату, де вони проживають. Перед зимою тут дійсно може виникнути ця криза, якщо держава якось не втрутиться і якісь нові правила не застосує. Держава тут, звичайно, допомагає. Насправді, українець, який сюди потрапляє, він отримує майже той самий статус, як і британець. Він має право на проживання протягом 3 років, має право на роботу, на отримання соціальної допомоги від держави і різні види соціальної допомоги. Зокрема, це допомога по безробіттю, ну, грубо кажучи, щось схоже на нашу допомогу безробіттю і допомогу на дитину. В перший же день ми написали листа до Council, і нам видали 200 фунтів як перші гроші, які в нас були тут. Далі ми мали заповнити документи на отримання Universal Credit. Це програма, яка дає нам змогу отримувати гроші кожен місяць до тих пір, поки ми не почнемо працювати. І я отримую 334 фунти в місяць до моменту початку моєї роботи, робочої діяльності. Це в цілому, якщо ти живеш у спонсорів і не витрачаєш кошти на проживання, в цілому цих грошей вистачає на їжу, там, на покупку якихось базових речей, бо всі мають розуміти, що їхали ми сюди з однією валізою, їхали ми сюди на початку весни, а зараз вже липень, да? Тому там якісь речей, можливо, не вистачає, і цих грошей, в принципі, вистачає. Київ теж не дешеве місто, але ж треба порівнювати зарплати України і Британії. Тобто, якщо я тут отримую ці 330 фунтів, це дорівнює десь 12 тисячам гривень, то в цілому, зазвичай в Києві, бо я на ці 12 тисяч, мабуть, купила би більше. Але в цілому великої різниці в цінах на продукти. Так, можливо, дорожчі фрукти і овочі. Але якщо брати там м'ясо, крупи, якісь базові такі продукти, десь приблизно так само. Коли ви отримаєте право на проживання на 3 роки, ви фактично повністю перерівнюєтеся до британців. Ви навіть в Уельсі можете голосувати. Та в Шотландії. В Англії не можете, а в Уельсі, в Шотландії, здається, от там можете голосувати. І, тобто, таким чином українці отримують все те саме, що можуть отримати британці. Я завжди кажу, і в моєму блозі є дуже багато прикладів, що краще працювати навіть невелику кількість годин, ніж не працювати взагалі. Тому що ця допомога, вона буде скорочуватися, якщо у вас є діти, коли ви перевищите певний поріг вашого доходу. І коли ви працюєте, ну, хоча б для початку 20 годин на тиждень, ви все одно, якщо у вас є діти, вам все одно будуть оплачувати також і допомогу від держави. Тому це для кожного повинна бути ціль влаштуватися на роботу хоча б на невелику кількість годин. Что касается трудоустройства, мне здесь с моим английским, в принципе, хорошо. У меня уже есть несколько предложений устроиться на работу, но я продолжаю работать в украинской компании, работаю удаленно, работаю с компьютером. Слава богу, есть еще чем заниматься в Украине и поддерживать экономику украинскую, поэтому я на данный момент предпочла работать все еще на украинскую компанию и платить налоги в Україну. Я зараз пробую працювати у Глазго, тому що я перукар.
І маю змогу доїхати до Глазго та декілька разів у тиждень обслуговувати наших українців. Я поки ще не дуже гарно володію англійською мовою, тому працюю з українцями, працюю з білорусами, з литовцями, які тут живуть. Таким чином ми допомагаємо друг другу. Вони допомагають мені щось заробити, я допомагаю їм, тому що я розумію, що вони хочуть, розумію їх потреби. Я почала шукати роботу, мабуть, через 3 тижні після того, як я приїхала сюди. Мені дуже допомогла моя хост, тому що її знайомі якраз шукали логопеда. І так сталося, що ми склали інтерв'ю, туди їм відправили, і мене запросили на перше інтерв'ю. Перше інтерв'ю було англійською мовою з директором. Вона подивилася на мої базові такі навички, що я можу запропонувати, і сказала, що до тих пір, поки я не підтверджу свій диплом, можу працювати лише асистентом логопеда. Але в них асистент логопеда отримає в 10 разів більше, ніж логопед в Україні. Тобто треба розуміти. Я працювала в державній клініці і отримувала зарплату в 7 тисяч гривень. Тут ця зарплата буде десь, скільки? Я буду працювати парт-тайм, тобто це не повна зайнятість, і буду отримувати десь до 40 тисяч гривень в місяць на парт-тайм, а там я працювала повний робочий день. Тому можете самі порахувати. І десь через ще 2 тижні мені прийшла відповідь, що так, дійсно, ви пройшли інтерв'ю, перше і друге, і все добре, і ми колись вам вишлемо ваш контракт. От мені вчора його вислали вже нарешті, тому можете мене вітати. З вересня починаю роботу в клініці, в приватній клініці мого міста. Меня зовут Ирина Виноградная, мне 64 года, на родине в мирное время я была пенсионером. И я поехала в Англию как сопровождающая мою дочь, чтобы помочь ей с ребенком. Да, она мама с ребенком, и надо было работать, и понятное дело, что необходима была помощь. Я не думала о том, что я буду работать и делать тут какую-то карьеру или еще что-то. Ну и здесь джоб-центр, он акцентировал мое внимание о том, что я должна найти работу. Здесь пенсия в 66 лет, значит, 2 года вот надо. Моя дочь, она, в общем-то, начала разговор в сети, да, о том, что вот моя мама садовод, может быть, есть необходимость, да, вот такая. И оказалось, что это действительно есть. И оказалось, сразу я востребована. Здесь очень тяжелая почва, это не Украина. Там у нас просто очень легко все, вот это очень легко все по сравнению, что тут происходит. Потому что мне пришлось купить специальный японский инструмент, потому что только он может вырубать вот этот сорняк с этой почвы, да, все это. Ну и то же самое касается секаторов и всяких пилочек и все абсолютно это. И у меня такая тележка с этими инструментами, и я прихожу и делаю это. Как это называется? Cleaning bed. И дальше, то есть это уже и обрезка кустарников, и как уход за газонами, и дальше, и дальше. Работы очень много. То есть фактически, насколько я посмотрела, то есть люди ждали такого, у них есть действительно недостаток в рабочих рук. Ну и так как они большие любители садов, да, вот этих маленьких палисадник возле дома, да, и прочее, у них эта специальность, она, видимо, с течением времени как-то отошла вот с развитием цифровых знаний, потому что молодежь уже в другую сферу пошла, а стариков нету, потому что я наблюдаю, мужчины, они занимаются триммером кустарников, ну, с инструментом, женщина не может. А вот непосредственно есть дизайнеры, понятно, это выше уже квалификация. А вот простой труд ты можешь посадить, но за этим нужно ухаживать. Вот оказалось, этого нету. Очень много есть
благотворительных организаций, которые тоже помогают с поиском работы. Но если вы высококвалифицированный специалист и хотите работать, заниматься тем делом, которым вы привыкли заниматься, все-таки лучше знать английский, для того, чтобы сразу стартовать с хорошей зарплатой, что вполне реально здесь. 15 років тому я останній раз вчила англійську мову, і в мене був рівень Upper Intermediate. Після того практики в мене не було, і, звично, мову я підзабула. Але приїхавши сюди, немає шансів розмовляти якоюсь іншою мовою, тому що тебе ніхто не розуміє. Тому за ці 2 місяці я повернула свій рівень, який в мене був. В понеділок я здала іспит у коледж. Зараз я студентка коледжу, починаємо з вересня. Знову, як все в моєму житті буде з вересня починатися. Ось, мене взяли на курси, які будуть продовжуватися 12 тижнів. Якщо я здам екзамен, я отримаю міжнародний сертифікат. Тобто зараз з мовою проблем немає. Тобто я можу спілкуватися, тому з моєю роботою немає шансів не знати мову. Якщо ви хочете працювати логопедом з дітьми з Великобританії, тобто якщо ти не знаєш мову, ти не зможеш це зробити. Британці дуже лояльно, мені здається, ставляться до твого рівня володіння мовою, тому що, особливо в Лондоні, тут тут дуже багато різних культур, різних іноземців, і кожен говорить по-різному, зі своїм акцентом. Тому мені здається, що вони дуже лояльні. Тут в мене дуже гарні успіхи з англійською мовою. Першого дня, коли ми тут приїхали, я боялася, але потім потрошку я бачила, як всі інші говорять, і почала також говорити. Я бачила, як дитина стає більш впевненішою, тому що її постійно підтримували з її мовою. Навіть якщо вона малесенькими кроками починала говорити, читати, це все дуже підтримувалося вчителями, і це надавало впевненості. Відрізняється тут школа. Не знаю, можливо, це просто нам пощастило з цією британською школою. Діти тут виглядають щасливими. Мені здається, що вчителям вдалося створити настільки все приймаюче середовище, де діти максимально можуть себе розкривати, немає неправильних ідей, вони можуть виражати себе, проявляти свої таланти, свої ідеї, і від цього вони якось більш вільніші і добріші. Інших діток Поліну прийняли в школі прекрасно. Була одразу якась така цікавість до неї, підтримка. Якщо вона засмучена, її навіть діти зазвичай підходили, якось підтримували. Мене прийняли в команду. І я цим дуже рада. Я знайшла вже дуже багато друзів. Кожного дня я прибігала до мами і казала, в мене ще якісь нові друзі. У мене дитина 6 років, це primary school тут, тобто вона пішла у 1 клас, їй було 5, зараз вже 6. Це 1 клас тут. Влаштувати дитину до primary school зазвичай не дуже складно, тому що їх дуже багато по всій Великобританії. Проблема є, якщо ваша дитина старша за 12 років, тому що це вже secondary school, їх менше, і там серед навчального року велика вірогідність того, що вам відмовлять, тому що просто в них немає місця для вашої дитини. В принципі, процес проходить дуже легко. Ви на сайті місцевого муніципалітету, council, як його називають, подаєте заявку, потім очікуєте, чи є місце у тій школі, котра ближче до вас, котру ви обираєте. І всі все вам підтверджують. Потім у школі нас десь тиждень нас тримали, сказали, що ми тут зараз облаштовуємо все. Там вони підготували дітей, все їм пояснили, що до них прийде дівчинка з України. Вона єдина дівчинка з України у цій школі. У неї було дуже низьке знання англійської мови. За декілька місяців вона дуже розвинулась у цьому напрямку. Тобто вона може вже якісь прості речення говорити, розуміє значно більше. Але так, тобто система навчання дуже сильно відрізняється від української. Чому? В Україні
ваша освіта спрямована на те, щоб якомога ж глибше ви розумілися в усіх сферах навколишнього світу. Тут ви трошки там, трошки там, трошки там. Тобто у них навіть для перших років освіти немає такої чіткої програми та підручників, за якими діти вчаться. Тобто є, називається National Curriculum, тобто там прописані просто теми, які повинні з дитиною пройти. А як ви вже їх проходите, це все вчитель вирішує. Тобто у вчителя дуже багата, в принципі, уява повинна бути, як він дітей заохочує до цих знань. І ті діти, які вже трошки старші, там 10-11 років, з якими ми спілкуємося, вони кажуть, що, в принципі, вони це все, що зараз тут вчать в Англії, вони вже в Україні кілька років тому вже пройшли. Але тут, в принципі, розвивається особистість дитини. Дитина може без проблем підійти до директора школи, задати будь-яке питання, і директор їй відповість. І директор буде намагатися бути якби на одному рівні з дитиною, тобто все пояснити. Дитина взагалі не має ніяких комплексів. Тобто тут ніхто, якщо навіть дитина почне кажаніти і буде бігати і кричати, їй ніхто навіть слова не скаже. Тут не таке сильне завантаження, як в наших школах. Перший клас, це навіть не перший клас, це як ресепшн клас, але він відповідає підготовчій групі садочка. Все через гру. У них немає такого, що вони сидять за партами, може хіба що коли малюють у вільний час. А будь-яка математика чи мова англійська – це все через ігри, через якісь пісеньки, через ігри. І тому, коли перші дні я питала Поліна, що ти там вчиш в школі, вона казала, я нічого не вчу, я просто граюся. Вчителі такі самі, просто у нас у садочку ми більше вчилися, а у школі ми постійно граємося майже. Відрізняється від України кардинально освіта, медицина, не знаю, оренда житла. Тобто всі ці такі, скажімо, речі, до яких ми звикли в Україні, тут відбуваються зовсім по-іншому. Ти знаходишся у повністю новому середовищі зі своїми правилами, яких треба дотримуватися. І є такі ситуації, наприклад, до школи можна приходити лише у формі. Є українці, які кажуть, це принижує права моєї дитини на її самовираження. І вони кажуть, ми не будемо ходити з формою до школи. Але треба розуміти, що це таке правило. І треба ходити до школи у формі. Інший приклад. До школи ніколи не можна приносити горіхи. Ніколи. І українці, а чому я не можу принести горіха? Це моя дитина буде їсти, вона ні з ким не буде ділитися. Але таке правило, не можна приносити до школи горіхи, ні в якому разі, тому що дуже багато британських дітей мають сильні алергії на горіхи. І часто буває навіть на запах горіхів може бути алергія, тому ні в якому разі не можна це приносити. І знову українці кажуть, це теж принижує мої права. І треба розуміти, що якщо ви знаходитеся тут, ви повинні жити за тими правилами тієї країни, до котрої ви приїхали. Я приїхала з Києва, з такої дуже вільної країни, і я приїхала в традиційну англійську школу, де мене переодягнули в уніформу, сказали, що потрібно ходити в церкву 3 рази на тиждень, включаючи неділю. Тобто не було ні одного вихідного, коли можна було просто поспати. Я єдина дитина в сім'ї, і я приїхала в школу, де ми жили по 2, по 4 людей на кімнату. Тому це було дуже круто, і я розумію, що це дуже крута була можливість, але для мене в 14 років це такий був експірієнс непростий, скажімо так. І в мене завжди була така дуже вільна душа, як і у всіх українців, і мені завжди хотілося це все змінити і якось бути в іншому, серед інших людей. І тому після цієї школи я вже перейшла в коледж, який був зовсім інший. Це був міжнародний коледж, де діти були з різних країн, з різних культур. І це все було
це все якось підтримувалось. Тобто нам казали робити різні, наприклад, готувати їжу з наших країн, чи ставити танці наших країн. Мені дуже подобається, що в Англії освіта, вона спрямована на те, щоб розвивати там аналітичний скіл, постійно думати. Тут взагалі, от я можу сказати, що я в Англії, в мене навіть не було, я навіть не думала про те, щоб щось там списати чи щось там зазубрити, бо освіта настільки вона спрямована на те, що всі питання можуть мати різну відповідь, що це зовсім не має сенсу. Мене звуть Софія, я приїхала з міста Дніпро. Зі мною приїхали мої дві сестри, тато та мама. Навчаюсь в школі Блекфен. Дівчата дуже підтримують, допомагають, все навчили. На гімнастиці мене підтримують, зараз вже виступаю на змаганнях. В Україні в мене був перший дорослий розряд, але тут я не дуже ще розібралася, які тут левели, чи... У мене другий левел, але наскільки це добре, я не знаю. Я дуже хочу стати тренером in future. Ми займалися в Києві гімнастикою, ходили в школу Дерюгіних. І тут дуже би хотілося, щоб дитина продовжувала навчання. І я просто сиділа і моніторила варіанти всі. Ми прийшли сюди, і нам дали 1 місяць безкоштовно, а далі будемо платити. Але є, хто на Universal Credit знаходиться, і при оформленні правильно документів можна повернути 85% оплати. Художня гімнастика – це самий масовий вид спорту в Україні. І мені, так як в принципі мене дуже багато знають у світі художньої гімнастики, мені дуже багато писало людей з різних країн, що ось ми готові прийняти українських гімнасток, тренувати їх безкоштовно, ми їм надамо житло. І я бачила це і зрозуміла, що це треба якось врегулювати і систематизувати. Тому я створила разом з моєю колегою Ольгою карту, яка називається «Карта прихистку українських гімнасток». Наразі у нас у цій карті більше 1200 клубів з понад 50 країн світу, тобто від Австралії до Коста-Рики, і є також частина клубів у Великій Британії, які також допомагають. І що можливо зробити завдяки цій карті? Тобто кожен клуб по всьому світу, він надає інформацію. Тобто ось ми такий-то клуб у такій-то країні, таке місто, ось наша адреса, ось контактний номер телефону. І що вони можуть, чим вони можуть допомогти? Деякі клуби можуть надати безкоштовні тренування, деякі клуби пишуть, що вони можуть надати житло, харчування і так далі. Деякі клуби пропонують роботу українським тренерам з зони бойових дій. В нашому районі організували зустріч для українців, де презентували різні проекти для українців, як ми можемо зареєструватися до лікаря, різна допомога українцям, щоб адаптуватися тут в Британії. І ми побачили гімнастику, оголошення про гімнастику, і нас запросили. Перший місяць сказали безкоштовно для українців. Вирішили спробувати, бо в Україні я займалася гімнастикою трошки, але потім був карантин, тому вирішили спробувати відновити заняття. Система медицини – це взагалі окрема розмова. Відмінності медицини в Україні і тут. Тобто, якщо тут людина хворіє, то нікому в голову не прийде взагалі-то піти до лікаря, щоб його послухали, подивилися. Каже, нащо? Ми хворіємо, в нас є аптека, там є 4 препарати. Від сухого, від вологого кашлю, від температури, ще від діареї. Все, нащо тобі ще щось? Ти прийшов, сказав, в мене такі симптоми, тобі видали ліки. Все. Я свого сімейного лікаря не могла дочекатися 2 місяці. Але потім дочекалася. Зайшла в кабінет, сидить жіночка десь з Африки.
щось друкує, каже, чим я вам можу допомогти? Я кажу, ну от я ж перший раз до лікаря, я їй там свою тираду, значить, що в мене було, які діагнози. Вона така, так, добре. Я кажу, а де ваша медсестра? Я так, а де медсестра ваша? Вона така, медсестра це дуже, в нас такого, ви що, немає. Я кажу, а хто ж вам допомагає це тут все? Каже, я тут все сама роблю. Тобто мене ніхто і пальцем не чіпав. Так от на мене подивилися і повірили мені на слово, що в мене там це, оте і оце. І слава тобі, Господи, назначили мені аналіз крові, який там може щось показати. Але далі було ще цікавіше, бо я ж хотіла дізнатися, що там з тою кров'ю. Мені сказали, така, ну що, якщо щось погано, то вам передзвонять. А як добре, то значить здали і то добре. Тобто нема тут такого, що сьогодні ти захотів до лікаря, завтра ти до нього пішов. Ще я дуже переживаю за стоматолога, реально, тому що це найдорожче, що може бути в Британії. То можна продати почку і піти полікувати собі зубом, а потім... Тут стоматологія не безкоштовна. Вона, скажімо так, безкоштовна для дітей до 18 років і для тих людей, котрі перебувають на Universal Credit, тобто отримують допомогу у держави. Але дуже важко знайти стоматолога, який приймає безкоштовне. Тому так, зуби тут велика проблема. Багато українців раніше звідси в Україну літали для того, щоб полікувати зуби. Чи в Польщу, чи більш такі доступні країни для стоматологічних послуг. В лікарнях вже довелось бувати, були з моєю мамою і з дітьми теж. Дуже довго чекати, якщо ти йдеш до госпіталю, то дуже довго чекати. Ми чекали перший, другий раз по 3-4 години. Виписують ліки дітям і людям пенсійного віку все безкоштовно, за рекомендацією лікаря. Загалом мені сподобалось, але, звісно, що для українців незвично, то довго чекати прийому до лікаря, записів до лікаря. Але наскільки я знаю, то проблеми такі, як цукровий діабет або більш серйозні хвороби, окрім ГРВІ, як ми звикли, вони тут вирішуються на більш кваліфікованому рівні, ніж в Україні, наприклад. Вам треба зареєструватися у доктора в системі NHS, і тобто вам призначать GP, це General Practitioner, котрий буде вашим сімейним лікарем. І потім ви можете звертатися до нього, якщо у вас є проблеми. Мені тут дуже подобається їжа. І я хочу сказати, що тут вона дуже смачна, тому що мама італійка, а я дуже люблю італійську їжу, тому тут дуже смачно. Піца, паста, все, що ти любиш. І паста, і макарони чіз. Усе. Ми харчуємося разом з нашою сім'єю. Немає такого, що у нас окремий холодильник і ми там самі собі готуємо. Зранку я готую, в обід я готую, там Поліна бере якісь перекуси в школу. Ввечері ми всі разом, готує мама в сім'ї, і ми сідаємо разом за стіл і вечеряємо. На борщ весь набір тут можна знайти. Буряк є, капуста є, теж варила вже. Я вже передбачаю питання, хто це. Я людина, яка знімала цей випуск в Лондоні, а зараз я піду до супермаркету та перевірю, скільки коштують продукти на борщ. Буряк тут продається вже варений, що насправді не дуже добре для борщу, але в деяких магазинах можна знайти пучки буряка за 1 фунт 85 центів. Помідори тут на смак дійсно нагадують наші херсонські помідори. Вони дуже солодкі, дуже соковиті, дуже смачні. Ціна відрізняється. Ще якось дуже важко звикнути до того, що кожна капустинка, наприклад, загорнута в поліетилен, якось виглядає не екологічно, як на мене. Продукти на борщ я купила. Купила абсолютно все, проблем в супермаркеті не було, хоча це маленький супермаркет біля дому.
Все це мені коштувало 11 фунтів, трошки більше, ніж 11 фунтів. По курсу на гривні це буде десь 505 гривень. З цих продуктів я зможу зварити борщ десь 2 рази. Ті продукти, до яких ми звикли в Україні, звичайно, знайти тут можна, але вони все одно не такі. Тому є магазин польських продуктів, де ми можемо купувати наш звичайний там сир, так, і готувати сирники. Я готувала своїм хостам борщі, супи, якісь там страви з м'яса. Їм все дуже подобається. Тому знайти можна. Єдине, що мені тут не подобається, це морозиво і солодке. От взагалі, я не знаю, що вони з ним роблять. Тут багато дуже в супермаркетах вже готової їжі, яку треба тільки розігріти, поставити в мікрохвильовку або в духовку. Тут дуже зручно для працюючих людей, у яких немає часу просто на готування постійно. А так борщі варимо, знайшли магазин, де продають сало українське. Ну, може, воно і не українське, але смачне. І знаєте, чого я їх вчу? Тому що більшість шотландців не їдять здорову їжу. Вони їдять, як це я називаю, сміття. І зараз я, друзі, вона бос. Так, і я вчу їх, як готувати, що купувати у супермаркеті. І ми міняємось. Вчора увечері Джоан готувала для нас, а позавчора я готувала. Перед цим Стівен готував. Тобто ми замінюємо один одного, обмінюємось ідеями, і нам подобається стиль один одного, бо кожного разу ми їмо щось новеньке. Але найголовніше – у нас здорова їжа. Без сосисок, без їжі на виніс і всього такого. Так, Юля дуже добре нас вчить нового життя і української їжі. Ми купуємо продукти в магазинах, тут є величезний вибір супермаркетів. Ціни, звичайно, дорожчі, але що мені подобається, що в них є така система знижок. Тобто в кінці дня або навіть протягом дня, певні години, вони знижують ціни на ті продукти, в яких закінчується термін придатності. І це саме прекрасний момент для того, щоб і ціни можуть бути там в 2-3 рази нижчі, ніж від звичайної ціни. І, ви знаєте, ми цим дуже активно користуємося, це дуже економить бюджет. У нас сім'я з 3 чоловік, я, моя мама та дитина. Ми витрачаємо приблизно 400, я думаю, десь так, фунтів на місяць. Тобто десь 100 фунтів у нас у тиждень на харчування. Потім, що стосовно бензину. Бензин дорогий, я купила машину на дизелі. В принципі, десь я заправляюся, може, 2 рази на місяць, і це десь 120-130 фунтів з бюджету. Ну, десь так. Тобто зараз, звичайно, це такий період для кожного українця, котрий розуміє, що він не зможе повернутися до України цього року. Це такий період, коли треба максимально намагатися накопичити кошти, поки вони живуть у спонсорів. Тому що потім може бути восени вже важко. А ще ми говоримо про зиму, і всі британці зараз тільки говорять, тому що в мене на роботі включено радіо, і всі бесіди про те, як зростають рахунки за електрику і за газ. Ну, я можу чесно сказати, що це не дешева країна, це 100%, але тут все дуже продумано. І, наприклад, якщо ти приїжджаєш, наприклад, з України по спонсорській програмі, по Shelter Program, то тут можна податись на бенефіт, поки ти не знайдеш роботу, можна податись на пеншн, якщо ти вже похилого віку і тобі мають виплачувати пенсію. Тому так, це не дешева країна, але тут все дуже з розумом зроблено, так що тут можна себе комфортно відчувати і жити з різним доходом. На наш кошти то дуже дорогий транспорт. Дуже дорогий транспорт, саме місцевий транспорт, на якому можна добратися до того ж Глазго, на якому можна доїхати до Едінбургу, і просто їздити по місцевості. Але ж тут треба, на дитину ми маємо можливість оформити проїзний такий
який дає нам змогу дитині користуватися транспортом безкоштовно зовсім, і міжміським транспортом також. А для дорослого чоловіка ліпше купувати такий квиток на all day. Це виходить вигідніше, ніж купувати в один кінець квиток, ти його купуєш. От, наприклад, з мого містечка, з Лензи чи з Кіркінтілох, квиток такий на автобус буде коштувати десь біля 6 фунтів. І їм можна користуватися цілий день. Подорожувати по Глазго, їздити, можна повернутися назад до Кіркінтілоха, потім поїхати опять до Глазго, як вам зручно. Але ж на поїзді немає такої можливості. На поїзді вам дають квитки в all day. Це квиток, в них рахується один туди, один відтуди. Транспорт в Лондоні зручний, дуже розгалужений. Автобуси, метро, електрички. До будь-якого аеропорту можна з центру міста швидко дістатися. Ми пересуваємося переважно пішки і часом автобусом, тому в мене нарікань немає. Єдине, що в метро можна почуватися трохи, як у кого є проблеми з замкнутим простором, то може бути складно. Метро ще воно стареньке, воно будувалося дуже давно. І ці простори між вагоном і платформою, вони можуть бути величезними. І якщо руку не тримати дитину і не зважати на це, то дитина, правда, може там провалитися. Якщо ти живеш у Лондоні, у більшість людей у Лондоні взагалі немає машини, вони не відчувають ніяких проблем з громадським транспортом. Але ми живемо десь годину від Лондона, і, в принципі, у нас є величезні проблеми з громадським транспортом, тому що його просто дуже мало. Тобто, і він поєднує, наприклад, віддалене місце, де ти живеш, з центром міста. Але якщо тобі треба з одного кінця до іншого кінця, то треба тобі спочатку до центру доїхати, там пересісти і потім доїхати іншим автобусом. А часто графіки такі, раз в годину щось приїжджає, або не приїжджає, або запізнюється, і ламаються всі плани. Тобто, тому я купила машину, і ми зазвичай їздимо саме на машині. Але якщо зламається машина, то пересядемо на транспорт. І це досить така велика тема, тому що транспорт, наприклад, у нас в один кінець коштує 2 фунти 70, це 100 гривень. Так? Тобто в 10 разів чи більше дорожче, ніж в Україні. І коли я сюди приїхала, я зустрічалася з членом британського парламенту, з нашим місцевим муніципалітетом, канцелом. І вдалося домовитися про те, що українцям саме в нашому місті, Мілтон Кінс, видають проїзний на 4 тижні безкоштовно. Тому що я говорила, що якщо люди приїжджають сюди і, в принципі, харчування може плюс-мінус десь схоже на українське, то ціни на транспорт, вони шокують українців. У них може не бути з собою стільки коштів для того, щоб елементарно їздити в цей центр зайнятості, котрий треба їздити раз в тиждень, відмічатися. Ось, і це вже буде 6 фунтів майже просто, щоб прокататися туди-обрат. І вони зробили таке виключення, що за 4 тижні людина може сюди приїхати, і вона може там почати шукати роботу і так далі. Тому тут дуже корисно їздити на велосипеді. Нам дуже допомогли місцеві жителі та подарували нам велосипед, мені та моїй дитині. Ми купували тут собаку, такий в нас гарний французький бульдог. Та саме для нього ми теж облаштували на велосипеді таку корзину, в якому його садимо. І він подорожує з нами по місцевості, їздить до місцевих холмів, дивиться на місцевих тварин, гуляє по місцевому лісу. Мой верный друг. Да, здесь либо автомобиль, либо велосипед. Другого не дано. Все время надо перемещаться. Из того, что мне не нравится,
в Шотландии, ну, на момент сейчас, это климат. Я девочка теплолюбивая, я люблю жару. Для меня никогда не бывает жарко, для меня бывает всегда холодно и очень холодно. Но тут, конечно, не совсем мой вариант, в том плане, что тут часто бывают дожди и ветра. Коли я сюди приїхала, ніхто ж не знав, що літа тут як такового нема. Тобто в нас 46 в Україні, да, це добре, тут 20, вночі 10, і ти так думаєш, чи тобі курточку з України виписувати, чи шорти, чи що робити. Но как-то я даже не знаю, каким образом так получилось. То ли я в восторге от природы, которая здесь, от травы зеленейшей, этих всех деревьев. Пока что я здесь не мерзну. И я вот уже больше месяца здесь, 1,5 месяца, и чувствую себя довольно-таки хорошо, несмотря на то, что градусник термометра ни разу не поднимался выше 20 градусов. Тут сумасшедшая природа. Ребята, мои спонсоры возят меня каждые выходные куда-нибудь в новые места. Мы уже ходили, делали хайкинг. Тут очень принято приезжать на озера, которые они называют, кстати, по-шотландски озеро лейк. Будет не лейк, а лох. Вот как Лох-Несс, все знают лохнесское чудовище. Так вот, лох – это просто озеро. Несс – название именно этого озера. В общем, мы ездим на разные озера и потом поднимаемся в High Hills. High Hills – это вот типа как горы, но они их называют высокими холмами. Очень это принято у них – сидеть, пикники всякие устраивать, ходить. Коли ти бачиш навколо таку кількість зелені, це саме із-за того, що тут така волога погода, ти починаєш любити ці душі. Ти починаєш до них відноситись з повагою. У нас дуже потужна українська діаспора у місті Мілтон-Кінс. Коли я вперше познайомилася зі своїми майбутніми роботодавцями, і я почала читати про місто Мілтон-Кінс, я знайшла групу українців Мілтон-Кінс, тоді вона була щось там 10 осіб. Тобто, і ми казали, ось у нас тут є діаспора. Я думала, 10 осіб – це якось маловато, але вони дуже великі молодці, вони зараз проводять для українців такі свята. Ось завтра ми також поїдемо на свято українців. І, в принципі, намагаються інтегрувати, тобто проводять ярмарки вакансій для дітей, якісь влаштовують там смаколики і так далі. Кожні 2 тижні у нас організовують зустрічі, де ми можемо зустрітися, поговорити, попити чаю, поплакати, заспівати гімн або якісь пісні. Допомагають з речами, допомагають з якимись побутовими предметами, да, гігієни там і так далі. В нашому районі є церква, і там українці, які живуть тут вже давно, там по 10-12 років, вони збирають допомогу для України, гуманітарну, там і грошову, і по можливості люди приносять все, що треба. Так багато людей у нас в районі українською розмовляють, як виявилось. Оцей центр, де ми зараз з вами знаходимося, це волонтерський центр Едвард Хаус, де працюють наші співвітчизники, які тут уже досить давно. Я вам хочу сказати, це гурт дуже ініціативних, співчутливих і дуже гарних сонячних людей. Люди, які тут відвідують наш хаб, можуть отримати допомогу в різних аспектах. Це можуть бути сім-карти, це можуть бути допомога по налаштуванню, наприклад, комунікації з місцевими органами, там, по медицині, по джоб-хаусу, по курсах англійської мови. До речі, саме цей хаб – один із, скажімо, таких великих ініціаторів, які дає, у нас є різних 6 груп різних курсів на різному рівні, в різний час, з носіями мови. Є наші волонтери, які викладають англійську мову. Також тут організовуються заходи малювання, різні івенти. Всі, хто у нас наразі сьогодні є з українців, які, скажімо, хоча б юзери якісь по Фейсбуку там, чи по Телеграму, вони мають інформацію більше, ніж, напевно, будь-який ресурс, який зараз в Шотландії направлений на допомогу українцям.
Українців тут багато і багато різних організацій. Наприклад, от лише нещодавно ми відвідали Український соціальний центр, там же знаходиться Асоціація британців в Україні. На тій самій вулиці знаходиться Український культурний інститут і Українська релігійна організація. В Лондоні, в центрі Лондона є Українська церква. Також з початку війни тут створився Ukrainian Welcome Center, який допомагає саме тимчасовим переселенцям отримати повну інформацію про життя тут, про пільги, як все оформлювати. Вони запрошують представників органів влади для того, щоб організовують навіть перекладача, хто не володіє англійською мовою. Тобто, да, тут наших багато і, звичайно, кожного тижня організовують мітинги на підтримку України 3 на тиждень, і ми також туди ходимо для того, щоб хоч щось робити, якось відчувати цю об'єднаність і якось підтримувати Україну. Голосно про неї заявляти, про наші потреби і про те, що війна не закінчилася. І всі мають про це пам'ятати. Якщо погуляти по Лондону, і не тільки по Лондону, можна побачити дуже багато українських флагів. І це все дуже так, дуже приємно тут бути, коли ти з України. Я можу казати зі свого досвіду. Жодного разу ніхто не називав там біженцями, якось так, переселенці з України. Так, всі дуже співчувають, тому що у нас відбувається. Це дуже важко насправді. Звичайно, я завжди кажу їм дякую, що ви нас прихистили, але ми ніколи не хотіли опинитися тут. Тобто це ніколи не було нашою метою. Я себе біженкою не відчуваю, і для мене це якось таке слово, що мені чогось не вистачає. Я намагаюся зробити так, щоб у моєї сім'ї було все для нормального життя. Ми не біженці, це не той статус, який нам тут надають. Не знаю, тимчасові переселенці. Мені здається, коли слово «біженка» – це їм ніби всі зобов'язані. І наші українці, коли переїжджають в якусь країну, от вони це і сприймають, що їм мають всі допомагати. Вони бідні, нещасні. В мене просто, мабуть, таке послання для всіх українців, що ми не бідні, ми не нещасні. Так, у нас є проблема, але ми здатні теж самі робити для того, щоб вирішити цю проблему. Ми здатні працювати в тих інших країнах, ми здатні вивчати мову. Ми можемо так само стояти на ногах міцно і бути впевненими, як ми, можливо, не так, як в Україні, звичайно, ні. Але не забувати, чого ми варті і ким ми були в Україні. І Я відчуваю, що я не біженка, що я так само, я звичайна людина, як у всіх інших країн. Я звичайна людина, сама звичайна людина. Британці часто не розуміють, що в нас було настільки добре життя. Я кажу, у нас абсолютно гарна була країна, розвинена банківська система, телефонія, інтернет. Ми їздили до Європи на вихідні, у нас все було добре. І зараз ми починаємо розуміти, що так добре, як було тоді, вже не буде. Але сподіваємося, що буде все ж таки добре, але якось вже по-іншому. І стільки цього ми чекаємо. Я дуже хочу повернутися додому. Коли ми тільки приїхали сюди, я думала, це буде на пару місяців. До осені ми повернемося. Але, звичайно, це все залежало від того, яка буде ситуація в Україні. Як бачимо, кінця і перемоги поки що
не видно поки що. Тому зараз я не хочу. Я хочу повернутися, де буде, коли вже буде безпечно. І тому поки що я для себе дала строк у 1 рік за умови, що в Україні стане мирно, спокійно, ми переможемо. І я хочу повернутися для того, щоб допомагати відбудовувати наше суспільство, нашу країну. І сприймаю це перебування в Великобританії як дуже хороший досвід. Чогось навчитися, прокачати якісь свої власні скіли для того, щоб потім це все повести. І саме головне – зберегти свою психіку і психіку своєї дитини. Тому що країні для відбудови потрібні здорові люди і ментально в першу чергу. Дуже багато втеплиться в нас надія на те, що наше місто дуже скоро стане знову українським. Ми будемо мати змогу повернутися до свого житла, випити кави та побачити рідне Азовське море. І ніколи так не відчуваєш такої патріотичності, як зараз, коли в тебе немає змоги повернутися додому, побачити закат свого вікна. Так, ми дуже хочемо додому.